Вітаю всіх, це Олекса Кроли. Ну що ж, підопічні ще досі Френка Лампарда. Хоча ви знаєте, що в реальному житті це вже змінилося. Місяців два тому. Завітали до Києва. Чи до іспанського міста побратима Києва. Тож будемо намагатися забронювати собі місце в плей-офф. А що з цього вийде, побачимо вже за кілька секунд. To everyone and welcome as you join us for the second of these group stage games. Так, ще друга гра, але Челсі наші основні суперники по групі. І якщо та, в принципі, у нас всі команди більш-менш рівні, все одно, з якою ми грали минулого разу. Тож не можна втрачати будь-які можливості набрати очки. Нас. Хто там? Шепелов. Перейра розминається найбільше. Челсі Вернер. Динамо Киев. Погнали. Склади ми вже бачили. Well, Peter, I think they have every reason to go after another three points here. They pretty much set their stall out in the first match. So why back off now? It's not the time to compromise. Зрозуміло вийшло. They have the belief and they must stick to what they're good at, I feel. Last time around we were saying start as you mean to go on. So no deserting instincts, thanks. Так, було видно, що м'яч іде за поле. Yeah, Timo Werner. He's quick and direct, Peter. Loves to play on the shoulder of the last defender, and he's always looking to make that run in behind. I think having someone like that up front makes the opposition defenses think twice about playing such a high line and pushing them deeper can create space, of course, for midfield. So he can be a real troublemaker. Quite no argument for me on that one. Just brushed off the ball there. Right. Well, the crowd clearly like what they just saw. Some real dribbling in a сильніше. Якість супряги. He's got good distance on that. Як ви бачите, вже паси. And what are they trying to achieve? Well, it's obviously a move to push the opposition wide men back and give them more to think about. І Шапаренко непогано відборі діє, але пасив, бачите, у нього зіпсувалося. Ох, Вернер з-під двох захисників зміг таки пробити. Так, що тут було? It wasn't easy, that. Ну, вже Безус там стелився ззаду, але Вернер таки встиг пробити. Добре, що повз ворота. Динамо Киев still to register a shot on target. Куди ти то залазиш? Конте. Questions were asked, but he's given the answers. Zuma. Kepa gets it upfield. Tried to play it through. Yeah, I mean, I think he did well to spot the run. He just didn't get enough behind it. It happens. До замаху Суперейра. Сподівався він швидше.
все зробить, але нічого. Та ну дебіли. Я думав, вже всі повиходили. Ні, виходили тільки захисники. Conte. Pulisic. And it's played forward. Хоча Раба непогано проти Вернера зіграв. Хо-хо! Як на тренуванні! І хто забиває? Безос! Мені здавалося, це Супряга, але таки Безос. Рано його списувати було. Я її не списав, в принципі. А де Супряга бігав, не зрозуміло. А, ну ось він там. Позаду. Ветерани Динамо. Розіграли цю комбінацію на трьох. Шапаренко, Безос і Цианков. Динамо Киев get themselves into the lead. Майже динамські серця. Крім Безоса, хіба що. Що, по-моєму, Безос теж з динамівської школи. Breakthrough came in the final moments of the first period and the score is 1-0. Засильно трохи. In comes the cross. That could has a pop. Yeah. Непогана заявка на перемогу. Перейра знаходить вільний кут у воротах. Кепи. І роздягання. Все, як ми любимо. В перший тайм дуже непоганий вийшов. Пів тайму Челсі трималося. А потім таки здалися. З правої ноги Перейра, бачите. So that's two now without reply. Well, it's been an absolutely fabulous spell for them. They'll be the last act of the first half. Ось вони герої без Перейра. Так, продовжуємо йти до перемоги, разом до перемоги. Засильний пас був на Супряга тут. Не зміг впоратися. Безос. Маркос Алонсо. Маркус Алонсо врятував. Зараз some good stubborn defending there. And helps available out wide. Перейра таки дістав головою. Мені здавалося, що він не дістане. Але, напевно, ця така зачіска допомогла йому. Може, волосся електризувалося. Може, ще щось. Але він вколотив м'яч під поперечкою. Кепи. Третій вже.
А, це, до речі, не Кепа сьогодні стоїть. Хто там? Динамо Києв. Складно lead, and they are romping out of sight. Вимовляти ім'яте. Абізабаль. Forward it goes. Так, зараз майже Вернер зробив те саме, що Перейра хвилинами раніше. Але знову Хачараба був на висоті. Хачараба додав останнім часом, як мені здається. What a good way to assert your authority for this second period. They were prepared to commit numbers forward into attacking positions, and the risk has been deservedly rewarded. Так, куди це, ну? Сянко. Out on the left now. It's come for chance. Капец. Well, залишили на півгодини. A truly wonderful coverage decorated with dip and curl. Він же поклав. You know, I'm not going to be hard on the goalkeeper because that moved all over the place on its journey. Обідним ударом, так що голкіпер не зміг дістати. Луні тут був без сили. So here comes the substitution. З Челсі, можна сказати, повертається в гру. So is this the start of a comeback? Можливий камбек. Більше ось починають помилятися динаміці навіть в центрі поля. Що Паренко кидаються ноги. Мені здавалося, що грубовато зупинили Меколанка, але арбітер каже, що все гаразд. Ще досі лежить Меколанка. Big relief, it just needed better contact. Well, that's why we all say indecision is fatal. Time for a change in personnel. Ай-яй-яй! Мав бути четвертий. Яка тільки така вийшла. Перейра мав забивати, робити хет-трик і забивати четвертий гол. Так, непоганий пас на Морайса. Ого! Морайс таки робить. Відразу ж як вийшов на заміну. Ображаю
Голкіпера Челсі ще більше. Віддавав пас швед, до речі. Дивіться, технічно перекинув. Невеличку паузу зробив. Почекав, поки голкіпер впаде. І потім вже зробив парашутик. На замасі поклав. І чітко під штангу. Так, Лампард вже не знає, кого випускати. Вже в паніці. У шоці. Що тільки можна. Great strength, too strong for his opponent. And the counter is on. Пів секунди не вистачило. Там вже пас ішов на шведа. Шведа. Капець! Ну це вже геть не обов'язково було пропускати. Це Челсі не допоможе виграти, але зіпсує нашу статистику. Ох! Ви це бачили? Червону треба. Як він зніс Мораеса. Так, Перейра. Ай-яй-яй. Трошки не вистачило. Непогана траєкторія була, мені здається. Трохи заслабо вдарив. Перейра. Який і так Санегар все матчу, але не міг ще з хет-триком красиво піти. And that's it. Solid, if not especially fancy, always in control, they did enough to win. Ну що ж, все одно непоганий результат. Чудово, я би сказав, навіть 4 м'ячі забити Челсі. Не кожен європейський гранд зможе. Тож вітаю вас з цією перемогою. Дякую за увагу. Вболівайте за наших. Так, ми заслужено очолили таблицю. Таблицю кажу, групу. І ще нам лишилося з ким за Спортингом зіграти. Наступна серія буде з ким там? З Ейпаром. І там вже будуть ігри національної збірної після цього. Ну що ж, я вже попрощався. Ще раз дякую за увагу. Вболівайте за наших.